Квіти, які можна з'їсти. Дніпрянка перемогла на міжнародному конкурсі кондитерського мистецтва. Цукрові квіти Катерини Сафіханової підкорили журі «Експосвіт-2023» – найбільшого щорічного ярмарку кондитерських виробів та морозива в Польщі. Додому разом з квітковими композиціями з мастики Катерина привезла дві золоті медалі. Переможними солодощами майстриня хизувалася і перед нашими журналістами, а ще навчала витонченої кондитерської справи. Пані Катерина щойно з Польщі. Ще не встигла розпакувати свої квіткові ласощі та вже знову береться за мастику. Це дуже кропітка робота. По-друге, це любов до квітів, саме любов до квітів. По-третє, це, знаєте, заспокоює нерви. Це як на сьогоднішній день, це взагалі як саме краще заспокійливо. Щось робити руками, творити. На «Експосвіт» Катерина вперше. До конкурсу готувалася кілька тижнів. Деталі для квіткових композицій готувала завчасно. Змайструвала два букети. І обидва переможні. Все дуже сподобалось, все цікаво. Дуже багато досвіду отримали знайомства нові якісь війня. Тобто, теж багато новинок, цікавого побачили. На конкурс Катерина їздила не одна. Зібралася командою з 5 мисткинь. Тепло зустрічали наших кондитерок і за кордоном, і на кордоні. Була цікава історія на таможні, коли зайшли до нас прикордонники. У нас саме в купе була прикордонниця жінка. Говорить, що це за цукрові квіти, покажіть. А якби їх не дуже бажано чіпати, чому? Тому що вони крихкі. Ну, ми як не суперечили, ми показали квітку. Сподобалось. Через війну дорога була довгою. Їхали 2 доби. На жаль, нині для наших кондитерок це не єдина складність. Важко достати матеріали, наприклад, дуже хорошу мастику поставляють Швейцарії, немає зараз в Україні. Тобто, і приходиться щось придумувати, щось міняти. Саме починаємо робити мастику цю. Дуже багато фарбників, фарб саме немає. З поставками дуже важко. Цукровими квітами Катерина захоплюється 2 роки. Спробувати вирішила після відвідування кулінарної олімпіади в німецькому Штутгарті. Та у цій справі не новачок. За професією жінка – інженер-технолог з приготування їжі. Ба більше, зараз навчає цього фаху інших. Працює викладачкою в університеті. Для створення квітів необхідно кондитерська проволока, тейп-лента. Покажу вам, це виробки, кожний пелюсток робиться окремо, і силіконові форми. А ще набір спеціальних інструментів. Паличка для моделювання, мастихін, спеціальний килимок, качалка та навіть плоскогубці. На проволоку начепили мастику, да? І робимо, наприклад, пелюстку. От таким чином надавлюємо її, вбираємо зайве, тоді беремо килимок, утончуємо наші краї таким шариком, а потім ми беремо оттиск і надавлюємо. Всього пелюсток треба 5, а ще серцевинка, елемент іншої форми та невеличка кулька з мастики. Як всі деталі підсохнуть, можна починати збирати квітку. Тичинку з'єднаємо з серцевинкою. Беремо нашу тейп-ленту, да, і скручуємо. Потім ми далі з вами будемо розмальовувати серцевинку. Таких квіток треба кілька. В результаті має вийти справжня орхідея. Виходить у нас така чудова з вами гілочка. Всі знайомі говорять, дай попробувати. Я говорю, ні. Чому? Тому що воно, звісно, смачне, солоденьке, але скільки праці. Ні, не дам попробувати. З побажаннями отримувати від життя лише солодкі сюрпризи. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».